Хочете заробляти від 3 тисяч євро на місяць, працюючи 2 години в день з будь-якої точки світу? Або збагатитись, продаючи товари, яких вас навіть немає? Такої реклами рісніє зараз інтернет. Українцям, які під час повномасштабної війни з Росією значно просіли у доходах, деякі втратили майно і змушені залишити свої домівки, активно пропонують золоті гори. Але за однієї умови – віддати сотні євро за навчання секретним знанням. І ці знання начебто в майбутньому принесуть тисячі євро доходу. Центр публічних розслідувань вирішив дослідити одну таку компанію і з'ясувати, чи варто віддавати свої гроші сьогодні за примарні обіцянки багатства завтра. Как начать продавать товары на Amazon и зарабатывать от 3000 долларов в месяц? Шаг первый. Выбираем товар на Amazon. Например, этот чайник. Стоимость 23 доллара. Шаг второй. Ищем этот же товар на Alibaba. У этого поставщика он стоит 2 доллара. Шаг 3. Заказываем товар у поставщика. Он отправляет его на склад Amazon. И далее Amazon хранит ваши товары у себя на складах и отправляет их клиентам. Вы потратили на закупку 300 долларов. Заработали с учетом всех расходов 3000 долларов. На этот курс, и знаете, ребят, ни минуты не пожалел. Обучение полностью, обучение от А до Я заняло в районе 3 месяцев. Это полностью обучение, плюс в это время вошло оформление всех необходимых документов для работы в этой стране, да и по Европе в целом. Вот, завершил обучение около 2 недель назад, может чуть меньше. И, соответственно, начал уже торговать. Торгую уже, наверное, дней 10. Да, 2 недели назад закончил обучение. Торгую дней 10. И знаете, ребят, доволен полностью. До тези «пройшов курс і вже заробляю сотні, а то й тисячі євро» зводиться, по суті, вся реклама компанії «Hi.com». На офіційному сайті компанії користувачам пропонують торгувати на маркетплейсі Amazon в Європі. Начебто вже після 3 місяців навчання цей бізнес буде приносити дохід у розмірі від 3000 євро на місяць. Більше 1000 людей уже пройшли навчання. 350 тисяч євро вони начебто заробили, а сама компанія заробила 900 тисяч євро. Обличчям команди Hi.com є 2 особи – Руслан Савінкін і Олександр Камінський. Савінкін до того, як почати вчити бізнесу, і сам начебто зміг побудувати успішну справу – власний бренд дошок Стоні, заробляючи на цьому більше 200 тисяч доларів за рік. А Камінський начебто за 3 роки напродавав товарів на Амазон на 500 тисяч євро. Сегодня мы собрались здесь для того, чтобы узнать, как без опыта выйти на прибыль от 5000 евро через Amazon, продавая товары по всему миру. Обычно очень дорогие такие тренинги. Тут все очень условно. Что такое дорого, тоже понятие условное. Если там какая-то цена дорогая для того, чтобы через несколько месяцев выйти там на 3000 евро и в перспективе года и больше выйти на стабильный доход хороший, поменять полностью свою жизнь. Тоже очевидно, компания Hi.com точно зарабатывает на тех, кого навчає. И сумма чимала. 470 евро за курс зроблю сам, 670 за курс з вашою допомогою і 870 євро за преміум-групу. І це зі знижкою. Руслан Савінкін і Олександр Камінський для розігріву проводять безкоштовні вебінари, які відвідують сотні людей, мало не щодня. Звичайно, не всі продовжать співпрацю з компанією, надавши свої фінанси. Тим не менш, навіть 10 учнів, які придбають найдешевший курс, це вже 4700 євро доходу. Після безкоштовного вебінару починаються атаки нав'язливої реклами. Представники компанії пишуть на електронну пошту, в Телеграмі, а також телефонують, пропонуючи пройти навчання. І хоча представники компанії засипають потенційних клієнтів солодкими обіцянками, відгуки користувачів щодо курсу не такі райдужні. Люди скаржаться, що підтримку компанія не здійснює. Гроші повернути неможливо, якщо продукт не задовольняє. Знання надаються не ексклюзивні. Вони застосовують схему, за якою, якщо послуга тебе не сподобалася або щось у тебе не вийшло, можуть надати додаткові матеріали, додатково допомогти тобі, тобто виправити результат. Якщо це не вийшло, не втілиться в життя, то
прости, у тебе щось не вийшло. Фактично, послуга вкладається саме в навчальницький матеріал. Тобто ти отримав послугу, коли отримав доступ до цих відеоматеріалів. І таким чином ті пропозиції результату, вони є фактично рекламою і не пов'язані саме з договором. Адвокат наголошує, що сайт побудований таким чином, що ніде не вказується прямо, що ти заробиш гроші. На сайті є просто добірка відгуків від якихось осіб, які начебто ці гроші заробили. Таким чином притягнути до відповідальності за недостовірну рекламу компанію, по суті, неможливо. Фактично, не можна казати, що це пряма реклама, тому що вона не містить заклику, вона містить апеляцію до досвіду інших людей. В цьому і полягає хитрість. В тому, що це не реклама фактично, це досвід інших людей. Якщо комусь не сподобається послуга закінчується, коли ти отримав матеріали, а твій результат не залежить від волі або від старань людей, які пропонують ці послуги. Вони залежать тільки від тебе. Примітне, що своїм співробітникам компанія Hi-Com пропонує зарплату не тисячі євро, а всього декілька тисяч гривень. На сайті Work.ua компанія Hi-Com нещодавно розмістила дві вакансії. Це ресерчер Amazon з зарплатою від 12 до 20 тисяч гривень на місяць і менеджер відділу турботи з ЗП 20 тисяч гривень плюс бонуси. Але що пропонує компанія насправді? Коли Руслан Савінкін проводить свій безкоштовний вебінар, він чомусь не розповідає, що купивши в нього курс навчання, договір учень буде підписувати не з ним, а з двома ФОПами, зареєстрованими в Одесі та Херсоні. А саме ФОП Кулеша і ФОП Зарубін. Принаймні, саме така інформація опублікована на сайті у вкладці «Договір оферти». До того ж, у договорі вказано, що компанія не несе відповідальність за достовірність, точність, повноту або якість будь-якої інформації, що демонструється лекторам та або третіми особами на заході. При цьому в договорі оферти прописана можливість повернення коштів, але значно менше, ніж ви заплатили. Левову частину коштів компанія залишає собі. Вказані особи пропонують фактично навчальницький матеріал, тобто відео та уроки, також завдання, які ти можеш виконати. І на цьому їх функція завершена. Фактично, вони в договорі оферти не говорять тобі, який результат ти досягнеш. І це залежить тільки від тебе і взагалі не врегульовано договором. Що ж це за ФОПи, які приховуються за компанією Hi-Com? ФОП Кулеша зареєстрований 2022 року в Одесі. Головний вид діяльності – комп'ютерне програмування. При цьому, вочевидь, Олександр Кулеша раніше або й досі працює в салоні «Автоестетика», який спеціалізується на продажі товарів для авто. Інший ФОП, який офіційно стоїть за компанією Hi-Com, зареєстрований ще 2008 року в Херсоні. Підприємство зазначило багато різних кведів – від консультування з питань комерційної діяльності і керування до штукатурних робіт. При цьому декілька років тому ФОП уклав низку угод за бюджетні кошти на загальну суму приблизно 135 тисяч гривень. Валерій Зарубін, який по суті обіцяє іншим заробітків декілька тисяч євро на місяць, заборгував українському банку біля 190 тисяч гривень. 1 листопада 2023 року господарський суд Одеської області задовольнив позов банку до ФОП «Зарубін» щодо заборгованості. А хто ж такі Руслан Савінкін і Олександр Камінський, які є обличчям компанії Hi-Com? Зараз у своєму інстаграмі Руслан Савінкін повідомляє, що живе у США. Він постить фото і відео з яскравою картинкою відпочинку, дорогими брендами і люксовими автівками. Переїхав у США Савінкін уже під час повномасштабної війни. Саме в липні 2022 року Руслан Савінкін повідомив, що перебрався з родиною в Майамі. До того він жив в Одесі. На сайті компанії Hi-Com указано, що Савінкін розпочинав свій шлях зарплати 200 доларів на місяць, а зараз має річний оборот понад 1,2 мільйони доларів. Однак в Україні на Савінкіна з 2021 року зареєстрований лише ФОП, єдиним видом діяльності якого значиться роздрібна торгівля, що здійснюється фірмами поштового замовлення або через мережу інтернет.
Щось не дуже схоже на бізнес з оборотом в десятки мільйонів гривень. Руслан Савінкін начебто збагатився на продажі кухонних дошок Стоні. В мережі можна знайти сайт цієї компанії, де пропонують придбати дошки по ціні до 3000 гривень за набір. Начебто продає ці дошки ФОП Савінкіна. Схоже, це дружина Руслана Савінкіна, яка зареєструвала підприємство у 2018 році. Однак наразі воно у стадії припинення. До того ж, у Інстаграмі сторінка «Дошок Стоні» не оновлювалась з 2020 року. Судячи з коментарів, більше 2 років цей магазин уже не працює. Напарник Савінкіна Олександр Камінський також живе за кордоном. Він значиться співзасновником ТОВ «Alex Food», яке зареєстровано у Дніпрі з 2019 року. За адресою, вказаною в реєстраційних документах, це невеликий магазин на міні-ринку у Дніпрі. Статутний капітал цієї компанії складає 2 тисячі гривень. Таким чином, схоже, головним бізнесом для Савінкіна і Камінського є навчання тому, як іншим будувати бізнес. Ми звернулись за коментарями до компанії «Хай.ком». За номером телефону Олександра, вказаним як контактний компанії «Хай.ком», який збігається з телефоном ТОВ «Alex Food», де співзасновником зазначений Олександр Камінський, пробитись неможливо. Дзвінок зривається. Також ми написали обличчю компанії «Хай.ком» Руслану Савінкіну. Наразі він проживає у США, а заробляє, зокрема, на українцях. Спочатку Савінкін відреагував на наше повідомлення в Інстаграмі і пообіцяв надати відповіді на запитання за день-два. Але за декілька днів жодних коментарів обличчя компанії «Хай.ком» не надав, пояснивши, що в нього хворіє родина. Він пообіцяв, що коментарі надасть його помічник з роботи зі ЗМІ. Через 5 днів на електронну пошту написав представник компанії «Хай.ком», який пообіцяв відповісти на питання після вивчення інформації про нас. Після довгого листування «Хай.ком» так і не відповів на наше запитання. Отже, резюме. Незважаючи на рекламу «Хай.ком» про можливість заробляти тисячі євро, жодних гарантій компанія не надає. Більш того, повернути хоча б частину коштів, якщо якість так званого курсу вас не влаштовує, вкрай проблематично. Угоду клієнти укладають з ФОПами. Причому обличчя компанії Савінкін і Камінський не мають великого бізнесу в Україні. Схоже, вони заробляють на тому, що вчать інших заробляти. І це в умовах повномасштабної війни і значного погіршення фінансового стану українців. Будьте обачними з вашими фінансами. До встречи на курсах «Хай.ком».